Я зрозуміла вас. Дякую, антикорупційна комісія. Дякуємо вам. Дякуємо. Звідки ніхто не знав, хто бухгалтер. Дай Бог вам. А ви яке відношення до корупційної комісії графіку прийому у СБ? Сформулюйте, я адекватно, шановно, сформулюйте, яке відношення корупційної комісії графіку прийому у СБ? А потім звініть за своє поведіння. А потім звініть за своє поведіння. Ви себе радите не коректне, голова. А ви коректно себе ведете? І вважаю, ви прийшли, що знатикали, розказали, як жити, не знаю елементарних речей. Ви тільки що сказали, що антикорупційна комісія не розібрала графіки прийому СБ. Ви взагалі адекватні? Ви взагалі в тих документах, які вона подавала, ось я добросовісна людина, яка добросовісно працювала, документи вивчила, ви сьогодні сприяли цим пустим. Ви вводите людей ложными выводами. Вам нужно подтянуть законодательную базу, а потом общаться. Вы не понимаете элементарных вещей. Вам четко сказали, есть время приема, у вас даже не шелохнулась рука записать.